Так, всім привіт. Зараз заходжу перший раз на аккаунт з нуля. І подивимося, що ж там пишуть про змінену ігру. Зараз подивимося. Так, розкажу чуть-чуть, з чого іменно починати. Що не треба робити іменно в перший день. Ну і взагалі. Щоб нормально грати спокійно в ігру і виігрувати визови, чемпіонати, соревнования. Так, що пишуть нам? Приветствуем. Та-ля-ля. Окей. Хорошо. Дальше. Добро пожаловать. Фішинг клещ. Так, а що ж це таке тут дальше? Може, ми можемо його забрати? Хоча, наверное, вряд ли прийдеться, наверное, купляти його. До кінця осталось один. Так. 0-0. Закидаємо. Учать нас закидати. Щоб ми закинули. Котушка. Дають котушку. Так. Збоку показують зірки якісь. Новий рекорд, нова риба. Якісь зірки. Ще поки я не знаю, що воно, то що в мене такого немає. Колекції. Ага. Собирайте колекції. Да, ну, звісно, не нравиться, сразу скажу, що не нравиться такий інтерфейс іменно. Так. Ага. Удачу дають, видно. Ловіть рибі, получайте зірки. Не знаю, теж я поки що. Ага, то есть за 100 звезд дают 25 сонара, пачку рыб, удочку, за 110 звезд. Нечего, это тоже прикольно. За 140, 150, а ну-ка. За. Угу. Ну, это в принципе. Хотя, награды, честно сказать, ерунда. Пачка с рыбами за 400 звезд, в кого именно 400 звезд, вся пачка с рыбками, это как такая, ну, ерунда, что не знаю, если бы за 400 звезд хотя бы давали 300 жемчуга, например, 300 сонара, там 5 пачок с мифичными, там и 4 удочки 4 уровня за 400 звезд, то в принципе нормально. Ну, для человека, который набрал 400 звезд, то я думаю, це не вообще, ну, ролі ніякої не грає. Так, ну і що? Получаємо перший день. Получаємо удочку. Так, що в нас тут вообще? Дають нам уже риб. Спасибо їм велике. І що нам вообще робить перший день, якщо ви заходите і бачите іменно таку картину? Так. У нас якесь є событие. Приветствуем Fishing Clash. Зараз подивимося, що ж от нас тут хочуть. Етап. Поймайте любую рибу. Ну, зараз попробуємо поймати любую рибу. Так, закидаємо. Так, ну і що? В принципі, це як новий інтерфейс. Тобто, нові якісь по ігрі. То... Ну, конечно, самое главное, это сразу не качать рыбу. Не спешить вообще качать рыбу. То есть вообще не прокачивайте их. Забудьте, что у вас вообще есть кнопка прокачать. Так, ну, получаем бронзовая награда якась. А ну, по наградам. Так. Ух ты. Ну, рыбку дают. Жемчуга дают. Епічну рибку, міфічну рибку дають, удочку тризвіздочну. Так нічого так сказати, що нормальненько. Також вже тут дають нам рейтинг. Хто тільки почав іграти, якщо займе перше місце, то получить уже награди.
Так що нам саме головне це тепер виконувати оце собиття. Я його, звісно, не буду виконувати, тому що це в мене все время. Ну а хто починає грати, то есть не улучшайте приманки, зразу виконуйте оце собиття. Не старайтеся зайняти топ-місце, тому що, щоб зайняти завжди топове місце, по-любому треба приманку улучшити. Не треба спішити, лучше зайняти місце трошки нижче, ну не прокачати ту приманку, заповніть. Тоді далі ви получите вже приманку більше, і тоді вже далі тоді можна вже щось починати делать. Так, получаем жемчуг, удочка, лицензии. Ну все, ребята, это, короче, такой совет в начале игры. Всегда не забывайте куплять. Хотя, стоп. Не, тут не куплять уже еще дуже-дуже мало золота. Это я уже привык, у меня аж золото багато тут купляю. Так, лицензии. Так, есть лицензия, отлично. Ну все. Пишіть, чи треба взагалі знімати відео по цьому аккаунту, чи треба щось, ну, показувати і так далі. Ну і зараз швидко ще покажу топові ошибки новічків в ігрі, тобто хто почав таку грати. Так як я зайшов в ігру і мені прийшов чемпіонат по моєму уровню з 1 по 10. Ну і зараз показую, як ребята взагалі прокачалися. Дивимося. Ігрок уже, тобто, відкрив ще одну локацію, 19 уровень. Ну це ще кой-куди не йшло нормально. Ну в перший день це дуже швидко. Далі ігрок 31 уровень, відкрив уже дві локації. Цей відкрив теж дві локації. Підожди, хоча той даже... Той відкрив три локації, тобто, в перший день. Такого робити не можна. Так, зараз подивимося його прогрес. Ну да, только пооткривав усе. О, 4 локації. Тобто це йому треба на 3 локаціях поучаствувати у нове місто ловлі. Якщо воно є тут, я ще не знаю, в принципі. Це дуже-дуже фатальна ошибка для ігрока вже. Да, печально. Це хіба що він грає із донатом, то да, може там нормально буде. Ну саме головне, це не прокачуйте. Тобто, вообще, ну... Не треба качати в перший день нічого. Тобто, краще зробіть собиття по максимуму, стільки можна. І то, я ж кажу, не качати рибу. І все. Оце поки перший день. Так. Далі йде в нас у собитті. Етап 3. Улучшення приманки для риби із міста ловлі побережжя Флориди. Тобто, при такому собитті ми улучшаємо обичну рибу. Щоб отримати саме менше очков, ми улучшаємо тільки обичну рибу першого уровня на другий уровень. Дають два опита тільки. Є. Одну. Тоді беремо, виходимо. Також улучшаємо обичну рибу на другий уровень. Також, щоб два тільки опита отримати. Є. Получили. Цим самим ми мінімум прокачали наш уровень. І виконали завдання. Получили 15 жемчуга і 100 монет. Дивимося далі. Етап 3. Проведіть поєдинок хто угодно. Поєдинок? Да, у нас відкрився вже поєдинок, ну і робимо поєдинок. В поєдинку, то есть, нам не обов'язково виігрувати. Просто можна зіграти і здатися. Тобто побіда нам тут не потрібна. Учать нас, що треба міняти приманки. Такого, мабуть, в принципі, не було, як я починав грати на старій тій версії. Зараз подивимося іменно, чи засчитають нам етапу той, щоб провести. Ну, в принципі, якщо пишуть, що провести, то є не побіда в поєдинку, то є повинно сработати. Зараз подивимося. То, що, як сказати, нам зря получати трофеї, теж не можна. Так, дивимося. Ну, хоча... Хоча, в принципі, щоб отримати пачку з рибами, з приманками, то, в принципі, мабуть, і треба виграти. Ну, зараз одразу виграти не будемо, це не столь важливо. Так, є кнопка «Здатися», здаємося. І виходимо. Є. Так, пишемо. Амазна награда. Получаємо наші перші ускорення.
Тут есть даже пачка с рыбой, с приманками. Забираем. Новиночка есть. Показываю, у нас кусочки вкладка звезды. Справа внизу. Так, а ну если нажать на них. Ну да, наши звезды до первой нашей награды. Еще дуже-дуже далеко, в общем. Так, есть. Дивимся. Фьеста приманок открылась. Акция. Также не буду на неї внимание обращать, потому что это, если вы играете без доната, это акция не для нас. Этап 5. Выиграйте поединок на любой локации один раз. И раз треба... Ага. Использование усиления вес 5 раз. Ну, сейчас я выкину и подивимся, что будет дальше. Дальше нам открывают уже в событии новый этап. Бонусный этап, який решает, так сказать. Витягти треба всіх видов риб, кроме легендарної. То есть по максимуму. Дивимося на рейтинг. Так. За яке тут місце що дають? За перші 3 місця дають легендарочку, риб. І за топ-5 дають приманки. Так, ну, конечно, в цьому етапі кожен рішає для себе, що лучше зробити. Я то не буду прокачувати. Так. Снук. Рупер. Я то прокачувати не буду. Хіба що прокачаю до 9 уровня. То есть відкривати нову локацію. Можна, в принципі, прокачати так риб, щоб відкрити нову локацію. Ну, це хто грає, то есть без, ну, тільки почав грати. Можно так сделать, но я пока не буду. То есть вылавливаем каждых видов риб по максимуму. Дальше мы вытягиваем максимальных риб, используя наши усиления, которые нам уже давали как бонус. Чтобы дойти именно до 2500 очков и взять легендарочку, надо вытягти, постараться эпичную рибину. Поки є іменно оці ось усилення, щоб отримати таки легендарочку. Так. Ні, не повезло. Ну і ще раз закидую. Я ж кажу, головне це не спішить. І тоді буде все отлично в ігрі. Ні, на цей раз не вийшло. Так. Бонус. Блін, ну, звісно, бонус, це жесть. Ну, хоча це буде 3-0. Так, далі у нас цель. Таки ж треба добити якось чуть-чуть, щоб же ж получити легендарочку і в рейтингу піднятися вище. Як це зробити? Так, етап. Ну, зараз у магазині подивимося, що тут нам продають. Ну, продають епічно. То 4 тисячі стоїть, не купимо ми її. Так. І не можна її влучити. Так, ну значить, що робимо? Значить, влучаємо снук. Дають 5 опита. І влучаємо. Трошки влучаємо обичну рибу. На 4-й уровень. Отак. Ну і тепер буду пробувати. Так, зараз включаємо. Дивимося. Ні, дуже не повезло. Та ні. Нормально. Отличненько. Так, скільки остається нам?
Остається пошти нічого. І так, тоді слідуючи цю рибу. Так. Саме головне це, що получить міфічну. Так, дивимося. Канака золотистий. Ні, щось трошки. Все равно не хватає. Ну, так. Так, в общем, дальше тоді, якщо там не виходить витягти, треба йти в поєдинок. І вже в поєдинку тобто витягувати із бонусом 3% веса. На жаль, нам не попалася тут риба, яка нам треба. Ну нічого, все одно пробуємо. Тоді треба, в общем, знайти оту рибу, що ми улучшали, і повитягувати її в поєдинку. Тоді повинні ми добити іменно оті очки, які нам треба. Ладно, в общем, зараз таким способом я добиваю очки і покажу вже тоді, як і що далі робити. Не було в мене время виловити легендарну рибу. Я извиняюсь, конечно. Ну, щоб виловити легендарну рибу, якщо ви не можете її виловити по очках і получити в акції, просто жмете на оцей водойом, включаєте просто побережжя Флориди і ловите просто рибу. І, звісно ж, через якесь время може клюнути іменно міфічна риба. І очки вже засчитаються вам в акцію, і ви получите вже приманку іменно міфічної риби. Ну, а далі по желанню. Хто може відкривати новий водойом? І, звісно ж, треба вступити в клан. Клан треба іменно шукати якийсь примерно ось 6500. Ну і вступаємо. Звісно, якщо ви не будете проявляти активність, то вас просто із клана удалять. Там ми в клані можемо получати оці пакети, тобто клановий бустер, і цим самим непогано стартувати на початку ігри. Все, ребят, всім спасибо за просмотр, кому відео було полезне, ставимо лайк, підписуємося на канал, і також пишіть, вообще, знімайте далі відео по такому іменно аккаунту.